наш президент Володимир Зеленський після чергового ракетного обстрілу росіян заявив, що Україна потребує потужної ППО і іншої оборонної підтримки, а не заплющення очей і довгих дискусій. Зацитую вам його слова. Вдячний усім, хто зараз ліквідовує наслідки російської атаки, і кожному воїну нашої ППО, який уночі був на варті. Понад 40 ракет та ще близько 40 ударних дронів. Частину ракети «Шахедів» вдалося збити. На жаль, лише частину. Кожен із наших сусідів у Європі, кожен із інших партнерів бачить, наскільки критичною є потреба України у ППО. Саме тут, саме зараз, саме нашою можливістю подолати російський терор, світ може довести, що усі однаково сприймають терор як злочин. Якщо ж Росії буде дозволено і надалі це робити, якщо російські ракети і шахеди битимуть не тільки по Україні, а й по рішучості партнерів, це буде глобальним дозволом на терор. Потрібна ППО та інша оборонна підтримка, а не заплющування очей і довгі дискусії. Загалом в системах ППО зараз очікуємо, насправді, якихось конкретних рішень. Ми знаємо, що і Німеччина передала додатковий пакет допомоги, і ми їм за це дуже вдячні, але потрібно набагато більше. Тобто не лише від Німеччини, йдеться загалом про українських союзників і партнерів по НАТО, тому що територія в Україні надзвичайно велика, і перекрити це все, і фронти насправді дуже великі, найбільше з часів Другої світової війни. І перекрити це доволі складно, тому потрібно якомога більше систем протиповітряної оборони, протиракетної оборони, потрібні літаки, які зможуть відтісняти російські ударні літаки, які запускають у тому числі і каби і фаби по території нашої країни. Потреба в озброєнні нашої держави надзвичайно велика. І дуже важливо нашим союзникам і партнерам про це нагадувати. Не лише на дипломатичному рівні, а й, до прикладу, якщо ви маєте соцмережі і знаєте англійську мову, і можете писати будь-якою, насправді, іноземною мовою, можете тегати політиків у коментарях, наприклад, у Твіттері, у Фейсбуці, можете писати італійською, англійською, французькою, німецькою, будь-якою мовою, аби привертати увагу до потреби України у таких засобах оборони насамперед. Тому що росіяни атакують територію нашої країни кожного дня. І ми пам'ятаємо статті і висловлювання, в тому числі західних лідерів, світових аналітиків, які писали про те, що росіяни розпочали свої атаки на енергетичну інфраструктуру України, зокрема із тією метою, щоб послабити український військово-промисловий комплекс, який працює на забезпечення наших сил оборони. І ударами по українській енергетиці росіяни намагаються змінити ситуацію на полі бою. І змінять, якщо цього не захистити, і зрештою не трусити міжнародну спільноту і не кричати їм про те, що Україна потребує систем протиповітряної і протиракетної оборони. Це надзвичайно важливо нагадувати їм про це, тому що вони насправді не знають, як це. Вони платять гроші, а українці віддають свої життя, а не навпаки. Тому підсумуємо, зрештою, цей удар комбінований російський ракетно-дроновий. В результаті російської цієї масованої атаки спалахнули пожежі на енергетичних об'єктах у Львівській, Одеській та Запорізькій областях. На Миколаївщині уламки збитих дронів впали на відкритій території. Раніше повідомлялося про те, що удари окупантів були також по енергетиці на Київщині та Харківщині. Загалом про цю ситуацію повідомили голова Львівської ОВА Максим Козицький і Сили оборони Півдня у своїх соцмережах. Далі зацитую слова Козицького. Вночі ворожі крилаті ракети різного класу та БПЛА атакували два об'єкти критичної енергетичної інфраструктури у Львівській області. Це об'єкт газорозподільчої інфраструктури у Стрийському районі та електропідстанція у Червоноградському. Почалися пожежі, їх оперативно загасили вогнеборці. За словами голови ОВА, жертв та постраждалих немає. Усі системи життєзабезпечення Львівської області працюють у штатному режимі. За попередньою інформацією, цієї ночі війська ПВК «Захід» та мобільні вогневі групи збили над Львівщиною 7 ворожих безпілотників та 6 крилатих ракет. Сили оборони Півдня повідомили, що на Одещині уламки збитих дронів спричинили займання на території енергетичного об'єкту. Пожежу теж оперативно загасили, люди при цьому не постраждали. І Сили оборони Півдня кажуть, по Запорізькій області ворог спрямував керовані авіаційні ракети з літаків тактичної авіації. 2 ракети силами протиповітряної оборони було знищено, але, на жаль, є і влучання. В Запорізькому районі пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури. Ступінь пошкодження цього об'єкта енергетики наразі уточнюється. Інформації про постраждалих не було.